другу неділю травня українці відзначають день найдорожчої для кожної з нас людини – матері. Є у цього свята і символізм. В українців матір уособлює берегиню роду, спадщини, культурних цінностей, традицій і звичаїв, які вона передає своїм дітям. Матір – це продовження роду, а значить нове життя. А як відомо, життя переможе смерть, а світ – темряву. Що нашим матусям бажають дніпряни, народні експерти розкажуть. У нас всіх є матері. І всі ми хочемо, щоб вони були здорові і щасливі. У мене син на фронті, тому і не один, тому мирного неба і всі матері тільки за це, щоб був мир, ми все зробимо, і землю засіємо, і збудуємо все, я архітектор, дизайнер, все збудуємо, все буде ще красивіше, тільки мирного неба всім. Щоб тітки все були здорові. Хотів би побажати всього найкращого і щоб була перемога і мир наступив би. Щоб дітки були здоровенькі, щоб ми жили у мирі та у любові. Коли дитина поруч, то баланс є. Світло підждає. Любиш маму? Так. Ну, це найважливіше для мене. Я теж люблю тебе. Що б побажали, що б сказали всім матерям, всім жінкам? Терпіння. Добрили мир та побачили своїх дітей, чоловіків, батьків, якщо вони зараз далеко від них. Та найскорішої перемоги. Да, найскорішої перемоги усім нам. Здоров'я мамам, їхнім дітям. Мира, конечно, добра, пусть все будет хорошо и спокойно, чтобы мы ходили спокойно по паркам и ни о чем не думали. Поэтому хочется просто мира и добра. Чтоб все были живы. И повертались додому. И дети, и бабушки, и матери, и батьки, и деды, все, чтобы были живы. Мати – це святе для всех народов и для всех людей. Кого привітаєте? Свою маму, насамперед. Усім матерям, от що б сказали найперше? Любити своїх дітей і приймати їх такими, якими вони є насамперед. На жаль, мою мати вже не можу, але привітаю своїх подруг, які мають дочок. І привітаю свою дочку, що в неї є онука моя. І свою свахію з тим, що теж вони є онука. Кожна жінка варта уваги, чи є вона матір'ю, чи Бог не дав. Дякую за сина, за добробут, за все, що вона робить для мене, для наших рідних, близьких.